Невеличке село Лемшори вже добре відомо не тільки за межами Закарпаття, а навіть цілої України. Його вважають таким собі курортним міні-містечком. А все завдяки тому, що природа тут створила насправді унікальні умови для відпочинку, мальовнича природа і цілющі джерела. Перші туристичні садиби можна побачити відразу при в'їзді до села. Узбіччя рясніють вивісками. Місцеві підприємці пропонують різноманітні послуги. Тому вирішили розпочати з природних родзинок цієї місцини – водоспадів. Дорога до них лісова. До першого потрібно йти кількасот метрів вгору. Та цей шлях вартий витрачених зусиль, принаймні в цьому переконують туристи. Дуже нам сподобалося. Головне, що ми тут морально відпочиваємо. Подивилися на водопад, на природу. Це природа, сила природи. Відчуваєш, наскільки ми з природою можемо бути воєдино. Чудесно. Особливо, коли немає людей. Тоді взагалі великолепно. З одного боку дороги річка, з іншого – різноманітні потічки, що стікають з гори. А якщо додати до цього неймовірно чисте повітря, подорож перетворюється на справжній релакс. І ось нарешті чути гуркіт спадаючої води – один з найбільш мальовничих водоспадів – Давір. Вода падає зі скелі потужним струменем за вишки кілька метрів. Цей водоспад, звісно, не такий високий, як Шипіт, але мені здається, він більш бурхливий та стрімкий. Звідки назва «Давір» достеменно невідомо. Кажуть, що вона біблійного походження. У різних трактуваннях це слово означало «свята святих». Внутрішнє переміщення – віддалений. А ще з єврейського – це внутрішня частина храму Соломона, де стояв ковчег-скринька, де зберігали важливі сакральні атрибути єврейського народу. Інші водоспади носять назву «Соловей», «Буркач», «Переступень» та «Крутило». Та через обмеженість в часі побачити їх ми не змогли. Тож повертаємось до села. Тут туристам також сумувати не доводиться. Купання в чавунних чанах сірководневої водою стало справжньою родзинкою Лемшор. Можливо, хтось подумає, що саме так виглядає пекло, однак такий вид відпочинку користується неабияким попитом. Щоб нагріти воду приблизно до 40 градусів, потрібно більш ніж півгодини. Дно обкладають камінням, щоб ноги не попекло. І ось казанок вже готовий трохи поварити відпочивальників. Чудово! Другий раз сюди вже приїхали. Дуже подобається. Дуже подобається, коли тут розпаришся, а потім побіжиш в холодну воду, іначе аж, не знаю, зашпарі заходять. Кілька хвилин у чані, далі у річку занурюватись. Така процедура загартовує організм, кажуть туристи, ну і позитивних вражень море. Потім буквально хвилини, навіть він тут гарячий, побіг туди, так? Постояли туди-сюди. Та окрім сірководневих чанів, пропонують туристам і трав'яні. В них запарюють листя дубу, берези, звіробій, іван-чай чи брець. Та все ж головну ставку роблять на цілющі місцеві води. Ще років 10 тому назад відомі на все, не тільки Закарпаття, думаю, на всю Україну, лемшорських чанів було всього 2 або 3 штуки. Зараз їх вже понад 20. Звичайно, люди їдуть, і людям то цікаво. Пан Владислав, власник однієї сади, розповідає, зрозуміли, чим можна здивувати туристів тут ще наприкінці минулого століття. В Лемшорах так заведено робити біля річки садиби для відпочинку людей. Працює у нас комплекс фактично з 97-го року. Спочатку це була дача для нашої сім'ї, де була баня, басейн, будинок. Приїхали люди, цікавилися відпочинком, питали в дежурної, чи можна заночувати. І з цього почався бізнес. Та насправді перші згадки про такі лікувально-оздоровчі процедури в Лемшорах датуються 1600 роком. Воду підігрівали за допомогою розпечених кам'яних брил, які опускалися в дубові купелі. Так, це Австрійська імперія придумала, залишила, а ми трошки переробили. Вони вчені тільки гріли воду і розливали в дерев'яні корита. А ми зробили чани більшого розміру, бо їхні чани набагато менші, 1,30 м діаметрі, а наші чани комерційні від 2 метрів діаметрі і найбільші 2,55 м. Спочатку в Лемшорах було тільки одне місце з оздоровчими чанами. Нині їх вже зо 20. Аби привабити туристів, господарі намагаються й трохи покреативити. Є тут і міні-ставки з форелю, і зручні гамаки, і навіть ручні вівці. Ну, ось в цій відпочинковій зоні можна відчути себе наче на морському узбережжі. Такий самий пісок, палюче сонце, ну і водичка, щоправда, не солона. Та відпочивальників це не засмучує. Кажуть, тут аж ніяк не гірше, ніж на морі. З кожним роком він у нас піднімається. Піднімається. З кожним роком у нас все туристів більше, більше і більше. Чуть-чуть, може, в нас не вистачає сервісу.
культури обслуговування, але вона потихеньку в нас виходить на рівень. Я думаю, ще пару років буде все класно. Розвиток туризму, зокрема зеленого, в цьому майбутнє Закарпаття, переконані усі, хто працює в цій галузі. Погана дорога до Лумшор, яку, до слова, не ремонтували кілька десятків років, вже незабаром залишиться у минулому. Вона увійшла до списку доріг, які будуть ремонтувати за кошти від дорожнього експерименту. Ну а самі люди тут вже без допомоги від держави дійсно навчились вміло господарювати, заробляти та приваблювати туристів. Іншим населеним пунктам також радять знайти свою родзинку, адже на Закарпатті завжди є чим здивувати та зацікавити.